Це була ініціатива волонтерів, тому що ми зустрічали біженців, і назад поїзда йдуть пусті. Є така необхідність направляти адресну допомогу гуманітарну. Сюди можуть приносити всі, хто бажаючи це, але треба, щоб був адресат, і всі міста, куди їде залізниця, ми можемо доправити. Вони приносять сюди запаковане з телефоном адресата, і ми намагаємося чим швидше відправити поїзда. Зараз всі графіки такі в ручному режимі, і зато ми шукаємо поїзди і відправляємо. Там уже вони адресат отримують, це цільова допомога. Хтось комусь направляє лікарство, це для лікарень, там приходять врачі, забирають прямо на вокзалі. Далі ми вже не займаємося. Ми пакуємо, допомагаємо пакувати, складуємо у купе пусті, які їдуть туди, беремо контакт провідника і стикуємо з адресатом. І вони вже там зустрічають, забирають. Краще запакувати в якісь ящики, що можна в руках занести, бо це ми все в руках заносимо. Ім'я і номер телефона, місто. І, можливо, якщо це партія, пару ящиків, то якимось однаковим скотчем, щоб це було візуально видно, що це одна партія. Бо коли отримують, там, то видно, в купе ж все забито, і вони бачать, що зелена стрічка, значить, це їхня. Вони швидко можуть це розібратися і забрати. Передаємо все, що можна, і безпека, ну, там, горюче не передаємо. Ми передавали дрони, ми передавали бронежилети, рації, харчування. Скло тару не бажано, бо воно може розбитися. Це. А так, в принципі, все, що люди хочуть, ми не перепровіряємо, не дивимося, ми просто допомагаємо пакувати і відправляємо. Наразі ми працюємо з 9 ранку і десь до 9-10 вечора, коли ще останні поїзди. Це вночі не працюємо. Ми лише другий день, як чи третій, це організували, працюємо. Буде необхідність, ми можемо зробити і цілодобово. Волонтери є, готові працювати. Це все на добровольних началах. Зараз ми лише почали, зато ще не дуже, якби об'єми є, але люди, чим далі, тим більше ми вже бачимо, і є моменти, що привозять прямо машиною під поїзд, і ми прямо на складу загружаємо. Люди потрібні завжди, для обліку, для перевантаження, пакування, ну, треба.